придумайте. Ну да. Тратить потом придется. Не бачив нічого, о третій ночі прокинувся і від звуків вибухів. Сховався десь так, в коридорі, перечитав. Ви тут поряд живете? Ну, так, відносно, працюю, живу так. Дуже гучно, неприємно прокидатись о третій ночі явно. Руйнування в будинках і поряд є, так, картина несприємна. Я не видела, но слышала. Взрыв такой, как знала, что вот-вот тут рядышком, близко. Очень громкий заряд. Ну там у меня сынок работает в институте. Потом стекло полетело. Прилетіло, получается, до місця, де видають паспорта, адміністративна. СНАП? СНАП, так, СНАП. Дуже прилякався. Там прям було видно вспишку і дуже гучний був звук. Сусідні будинки, все там, виходить, усі під'їзди, усі стекла розбиті, все дуже погано в цьому плані. Серед ночі проснулася від звуку, А що воно було, ну як, ну де, десь взриви. Вдалиці. Ну, починаю збиратися. Як вже зібралася, в цей час почула опять звук і вже зі свистом. Перелякалася, бо воно наче у сусідньому дворі такий був. Гучно. Да. І у нас в домі бомбосховище. І я так подумала, що ну, треба тікати, того, що може бути завал або обвал, ну так. І побігли. І побігла.